Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо реакцію в Україні та світі на відзначення чергової річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У нас в гостях кандидат політичних наук Руслан Ключник. Руслан Ключник, політолог, освіта, Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, кандидат наук, доцент кафедри політології та міжнародних відносин університету імені Альфреда Нобеля, автор понад 20 наукових праць, захоплення, література та подорожі. Руслане, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, травневі свята вже от буквально днями закінчилися, але тим не менше обговорення їх продовжується у суспільному просторі. І от з чого я би хотів почати, 8 та 9 травня. Що це за свята і чи є це святами усі ці, обидві ці дати і чому вони різні? Власне, що таке 8 травня, що таке 9 відповідно травня? Потрібно сказати дякую, по-перше, за запрошення. Вітаю всіх наших телеглядачів. І хотів почати зі святами, які вже відбулися. Ну, ніколи так. Не пізно привітати, я думаю, тим більше з такими святами. А от стосовно 8 чи 9, тут є певна дискусія. 9 травня в Україні, якщо від законодавства відштовхуватися, то в Україні святом, державним святом, яке відзначається на національному рівні, є 9 травня. Відповідно у Трудовому кодексі є вихідний день. Да. І це день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. 8 травня – це день пам'яті та примирення. Це робочий день. Але він все одно визначається як пам'ятна дата. Це не свято, але пам'ятна дата. Будемо говорити так. В чому різниця? По-перше, що святкується, що відзначається? Відзначається капітуляція нацистської Німеччини у Другій світовій війні. Капітуляція відбулася 8 травня за берлінським часом, але 9 травня за московським часом. І, відповідно, Україна тоді була… Тоді і київським. І враховуючи те, що Україна була частиною Радянського Союзу, в Радянському Союзі вирішили святкувати 9 травня, от в той момент, тому що було вже 9, і так це і зберігається досі. Так, ну там була невеличка перерва, точніше не невеличка, досить значна. 65-го року. Тобто відзначили в 45-му, потім 20 років потім, не відзначали. Потім не відзначали на державному рівні, в 65-му почали відзначати вже масово на державному рівні. Стосовно того, що відзначається в світі. Деякі країни відзначають в цей день звільнення, наприклад, Німеччина. Зрозуміло, 8 травня вони були звільнені від нацистського режиму. Тим паче, що німецький народ так само боровся проти нацистського режиму. Підпільники були так само, антифашисти. Франція також відзначає День перемоги в Європі. Велика Британія відзначає. Відзначають менше, можливо, дещо Сполучені Штати. Але все одно пам'ятні різні акції відбуваються. Ну так, вони до 44-го року фактично лише на Тихому океані. Де-факто так, де-факто, звичайно. Стосовно того, що відбувається на пострадянському просторі. На пострадянському просторі Російська Федерація 9 травня, Казахстан 9, Білорусь 9, ну практично всі 9. Ну, всі країни колишнього Радянського Союзу. Всі, хто взагалі це відзначає. Країни Балтії, тут особливо, вони відзначають лише 8 травня. Ну і також треба сказати, що… Хоча також були країнами у складі Радянського Союзу. Так, але вони вважають, що це не перемога, а це боротьба двох окупантів, і одні окупанти перемогли інших. Це позиція офіційна Литви, Латвії та Естонії. Хоча і тут є різниця, тому що колишній мер Риги Нілс Ушаковс, от я читав його у Фейсбуці, він наголошує на тому, що 9 травня – це свято, і він закликав рижан, жителів столиці,
поставити свічку у вікні, ну як у нас роблять у річницю Голодомору, так само і він закликав рижан до того, що все-таки це свято, і закликав прийти відзначити. І Ізраїль також 9 травня. Ну, можливо, тому, що все-таки багато там вихідців з Радянського Союзу, і країна взагалі також, як мешканці країни, їх предки дуже постраждали від цього, і вони також це відзначають на державному рівні, але 9-го, можливо, це радянська традиція, можливо, це їх власне рішення, тут важко сказати. Так, Руслане, ну, до іншого питання. От сам формат відзначення, от ми часто бачимо, цього року, я маю відзначити, у Дніпрі цього спостерігалося дещо менше, але тим не менше, багато політичних сил використовують відповідно свою партійну символіку. І так було, до речі, от майже всі роки незалежності до 2014 року, потім зрозумілі події внесли свої корективи. Але от ваше ставлення, да, як політичного глядача, як кандидата наук до подібної ситуації, чи вірно, що на такі дати, от на 9 травня, зокрема, партійці приходять з відповідною символікою, чи є це пропаганда своїх якихось партійних ідеалів, інтересів, от що це? Це намагання заробити політичний капітал на пам'ятній даті. Це роблять політичні діячі різних таборів. Націоналісти влаштовують пікети з певними закликами, що це не свято, що це свято окупації і так далі. Такі опозиційні, умовно кажучи, сили, вони навпаки, вони покладають квіти до пам'ятників, влаштовують автопробіги. Особливо мені сподобався слоган «Дякуємо за перемогу, дякуємо за життя». Ну, особливо друга частина. В жодному випадку… Так, не... Руслане, давайте тут ми переходимо тонку грань, де почнеться. Зрозуміло. Ми, тобто, є назви певних політичних сил, навіть коли йдуть автопробіги, і там на прапорах назви партій. Ну, чи можна це вважати правильним з морально-етичної точки зору? Я думаю, кожен вирішить за себе. Я вважаю, що ні. Чому? Тому що перемога, як був один на одному з телеканалів, не будемо говорити, на одному з телеканалів був концерт «Перемога одна для всіх», «Одна на всіх». Угу. «Перемога одна на всіх» – це означає, що яку б ти партію сьогодні підтримував? Опозиційну, провладну, праву, ліву, зелену. Ми зараз живемо в мирній країні. І в мирному світі, без ядерних бомбардувань, завдяки тому, що колись ті люди щось для нас зробили. Зробили щось таке, на що, ну, можливо, не здатні нинішні покоління, перемогли нацизму. І я думаю, що те, що різні політичні діячі покладають квіти і дають при цьому інтерв'ю певні, ну, покладають квіти – це добре. А коли вони дають інтерв'ю при цьому і говорять про те, що а от наші опоненти політичні, вони такі-сякі, це вже, знов таки, як ви сказали, перехід грані. Тому будемо сподіватися, що цього буде ще менше, і що кожна людина, чи то народний депутат від партії Н, чи то просто простий працівник на заводі, він буде просто вшановувати пам'ять тих, хто не повернувся, і пам'ять тих, хто повернувся, ну, а зараз вже не з нами, на жаль. Угу. З іншого боку, от кожне це свято, кожного 9 травня ми бачимо факти використання забороненої символіки, зокрема, георгіївської стрічки. Ми знаємо, що, знову ж таки, до 2014 року це був такий ледь не державний, да, от у нас символ, там всі і партійці, всі чиновники, всі депутати ходили саме з цією стрічкою. Зрозуміло, події 2014 року внесли, м'яко кажучи, свої корективи у таку ситуацію. От використання цієї символіки, от чим це замовлено? І, до речі, у цьому році я маю відзначити, зокрема, по Дніпру, було лише одне повідомлення від Нацполіції, що була затримана людина, власне, з цією символікою, хоча ми знаємо, що це адміністративний протокол, але тим не менше. От ваше ставлення? Ну, моє ставлення таке, що люди ж розуміють, що цю символіку не можна демонструвати. І це вже говорили багато разів. Якщо вони йдуть все одно з цією символікою, вони розуміють, на що вони провокують поліціянтів і на що вони провокують своїх політичних опонентів. Ну, але все одно ж хочеться продемонструвати. Можливо, людина ідейна, наприклад. Можливо, людина просто хоче собі пригод. Я не знаю. Мені здається, що якщо для того, щоб знизити градус напруги,
потрібно відмовитися і від прапорів партійних під час автопробігів, як ми з вами казали. Дякуємо за перемогу і все. Угу. Не треба назви партії туди ліпити. Відмовитися від прапорів держав, наприклад, якихось, так? Угу. Чи не існуючих, не існуючих, не існуючих держав. Ні, ну це, в принципі, прописано законодавством, да, і тут є також грань. От стосовно Георгіївської стрічки, ми сказали, це адміністративний протокол, да, а використання прапорів у нас заборонена як комуністична, так і нацистська ідеологія, це вже кримінальне. Кримінальне, тому що у нас є закони, пакет законів, в 15-му році було прийнято про декомунізацію, ну, умовно вони так називаються. І у нас є ще закон України, який називається про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, так? І це також. Але тут є інший момент, який мене як оглядача, як такого журналіста дещо ну, смішить. У нас був випадок в 2020 році, коли білоруси проводили парад свій. І наше телебачення українське його показало, цей парад. Ну, показали. Але там була, в Білорусі ж немає декомунізації, вони там з серпом і молотом були прапори, там прапори фронтів, прапори, бойові прапори радянські. І таку плашку вішали, зображення цензуровано. Ну, чесно кажучи, це... Не дивився, не знаю, мабуть, цікаво це було. Це цікаво і це незрозуміло для чого. Людина, якщо вона побачить, в принципі, серп і молот, вона стане обов'язково комуністом чи як. Ми ж, тим паче, що в підручниках, наприклад, навіть шкільних для дітей, ми показуємо і портрети там Сталіна, Гітлера, для того, щоб людина знала, як взагалі ці діячі виглядали. І прапор в цілях ознайомлення, от наскільки мені відомо, в законі прописано, що в цілях ознайомлення, в навчальних цілях, людина повинна знати, і як виглядала свастика, і як виглядав серп і молот, для того, щоб розуміти, що це були за символи, і що їх не можна публічно демонструвати в цілях пропаганди. Угу. Так, тобто, власне, уточнити, да? От де та різниця, як ви це бачите, де так. Та грань між пропагандою і просто демонстрацією з цілею ознайомлення? Демонстрація з цілею ознайомлення – це... От, наприклад, якщо ми демонструємо, що відбувається, наприклад, в Білорусі, це просто ми показуємо. От в Білорусі так, в Росії так, десь там в Грузії так. А коли ми виходимо, це ознайомлення. Ми констатуємо факт, що от в Білорусі вийшли ось таким. Навіщо розмивати оцей серп і молот? Ну, це не є пропаганда. А коли ми, наприклад, виходимо, власне, ми з вами вийдемо з прапорами на вулицю і почнемо скандувати певні слогани, із забороненим прапором. Це вже пропаганда, це вже заклик до певних дій, заклик переходити на бік певної ідеології. Ну і, звичайно, здоровий глузд ніхто не скасовував. Угу. Знову ж таки, повертаючись до святкування як 8, так і 9 травня, точніше, це така пам'ятна дата 8 травня, так. Це не святкування. Пам'яті примирення. Так, так. От з цього боку, яка є позиція лідерів нашої держави, зокрема президента Зеленського? Президент Зеленський нещодавно підкреслив, що 8 травня – це не замість 9 травня. 8 і 9 – це дати з дещо різним наповненням. А пам'яті і примирення потрібно для того, щоб усвідомити те, що зробили десятки і сотні мільйонів людей свого часу для перемоги над нацизмом. Ну, я би додав ще і фашизмом, і мілітаризмом японським також. Ну, 9 травня – це, звичайно, день, це святкування перемоги дійсно от у цій війні. Чому додали денацизмом? Тому що перемоги були дві основні. Перемога в Європі і перемога на Тихоокеанському фронті. Ну так, це 2 вересня 1945 року, формальна дата завершення Другої світової війни. І потрібно сказати, що, до речі, капітуляцію Японії приймав українець Кузьма Дерев'янко. Тому українці внесли дійсно великий внесок у цю перемогу. З боку Радянського Союзу. З боку Радянського Союзу, перш за все, так. Але треба сказати, що це позиція президента. Він сказав, що не для того, я дивився його промову, він сказав, не для того наші предки воювали, робили оці подвиги, здійснювали.
не для того, щоб зараз через 76 років знову гинули українці. Ну, тут позиція зрозуміла. Позиція Разумкова, коли у нього спитали журналісти, він сказав, так, для мене це свято. Це свято перемоги, я його пам'ятаю з дитинства. Тобто у нього така позиція. Позиція пана Шмигаля, ми минулого року цю позицію почули. І він сказав, що для нього це не свято, він не знає такого свята 9 травня. Ну, якби це був просто якийсь там чолов'яга з вулиці з трьома класами, ну, це було б зрозуміло. Але це прем'єр-міністр країни, в країні, в якій в Конституції записано це свято. Тут вже дещо дивно. Ну, в Конституції, напевно, ні, або так. В Конституції є список свят. Є список свят, державних свят. І, до речі, після того одна з політичних сил, після цього демонстративно стала і вийшла з зали Верховної Ради. Ну і звичайно, до речі, я хотів уточнити у цьому зв'язку. Да, про що це взагалі говорить? От ви сказали, є позиція певна президента, є голови уряду позиція, є голови Верховної Ради. Тобто, у нас влада у зв'язку з цим не може між собою всередині себе знайти певний консенсус стосовно навіть такої дати, як 9 травня. Ну вони розумієте, вони ж всі, по-перше, люди з різних регіонів країни. Генетика є генетика. Якщо людина, наприклад, з Західної України. У неї одне сприйняття з дитинства. Ми ж з психології знаємо, що дитина, вона до 7 років формується. До 7 років. Після 7 років, якщо людина, наприклад, не навчилася розмовляти рідною мовою, чи там не зрозуміла, що таке добре чи погано, вже все. До 7 років людина формується. Ні, ну можна якось підтягнути, але все одно це буде все з акцентом. Все одно. Людина до 7 років, до 7 років людина вивчає більше, ніж з 7 років до кінця життя. Угу. Тому, якщо людина росла в атмосфері, що 9 травня – це свято, перемоги, наші предки воювали, наші предки перемогли. Це одна парадигма. Якщо людина росла маленькою і їй казали, що це свято, наприклад, не перемоги, це свято окупації, це свято, ну і так далі, то це інша парадигма. І людина вже себе не переробить, вона просто з цим виросла. І від цього я, до речі, хотів сказати от стосовно знову міфологем деяких. Деякі люди, з ними спілкуєшся, люди старшого, наприклад, віку навіть, з різних країн. Американці, там одна проблема, американці не знають практично, пересічні американці, не знають, що відбувалося тут. Для них, коли їм розповідаєш про 7 мільйонів загиблих українців і 25 чи 27 мільйонів загиблих радянських громадян, вони реально не розуміють, звідки такі цифри, тому що вони їм розповідали про, ну, про Перл-Харбор, там вони знають. Ну, можливо, лише висадка в Нормандії. Так? Висадка в Нормандії, атол Мідуей, про Сталінград, про Курськ, про битву за Дніпро практично на Заході, ну, в Америці не знають. У нас інша є проблема. У нас дуже часто спілкуюся з людьми, і вони говорять, а, типу, американці не воювали, от наші воювали, американці не воювали. Це інша крайність, тому що американці воювали з 7 грудня 41-го року, лише через півроку після Радянського Союзу вступили в війну. Англійці воювали з 3 вересня 39-го року. Тому французи так само. І французи так само. Поляки з 1-го, відповідно, вересня. Ну, поляки, ну, ми розуміємо, у вересні фактично там ситуація вже була вирішена. Тому от мені подобається та парадигма стосовно Другої світової війни, яка говорить наступне. Всі народи воювали, всі народи внесли той внесок, який вони могли внести. Не могли Нідерланди, які опиралися 35 днів, не могли Нідерланди опиратися так, як опиралася Велика Британія, наприклад, чи як опирався Китай. До речі, друге місце за кількістю жертв – це саме Китайська Республіка, тоді ще Китайська Республіка, не народна, на чолі з Чен Кайші, ну, як військовим лідером. Тому Радянський Союз, Китай, країни осі також, вони населені були в переважній більшості. Країни осі, ми назвемо це Німеччина, це Італія, це Японія. І союзники Румунія, Болгарія, Угорщина. Ну, я маю на увазі спочатку, коли був антикомінтернівський пакт. Так, і ці країни, вони населені були також людьми, які, ми це повинні зараз усвідомлювати, що вони були населені громадянами, які не хотіли воювати, які собі жили як фермери, вчителі, робітники, і їх призвали. І погнали, сказали, що вони там надлюди, що вони повинні там якусь справедливість встановлювати десь.
Вони цього не хотіли. І сьогодні ми нащадки радянських воїнів. Ну, так? Про всіх людей, мабуть, так говорити не зовсім коректно, з моєї точки зору. Да? Тобто є люди, да? Ну, все ж таки там була дуже серйозна машина пропаганди в тому числі. Та й не тільки СС, мабуть, це стосується, так? І навіть регулярні частини, такі як Вермахт, там були також. Там були різні люди, але потрібно сказати, що все-таки більша частина людей в усіх країнах. Це були нормальні, адекватні люди, які просто були вимушені йти воювати або були задурені пропагандою. Вони всі мали майже сім'ї, вони всі мали роботу, мали якісь плани на майбутнє, але для 60 мільйонів людей ці 6 років, ця війна стала останньою. З них половина – це мирне населення. Тому сьогодні, от в ці дні, саме і повинні ми на це звернути увагу, почитати, можливо, зайвий раз якісь книги про війну, подивитися якісь фільми, про внесок. Я нещодавно для себе відкрив, наприклад, участь Бразилії у Другій світовій війні. Бразильці втратили 1000 людей загиблими під час операції на боці Італії проти Німеччини, коли Італія вже перейшла на бік антигітлерівської коаліції. Так, це 43-й рік. І бразильці, вони, і у них пам'ятник є на честь загиблих у війні в Європі. Тому потрібно поважати і пам'ятати про внесок усіх країн, які, і усіх народів, які брали участь у цій війні, і для того, щоб це більше не повторилося. Угу. Так, стосовно такого словосполучення, як Велика Вітчизняна війна, який використовувався фактично досить широко у нас до, знову ж таки, до 14-го року. Зараз у вітчизняному дискурсі він фактично не представлений, цей термін, це поняття стосовно 41-45 років. Ваше ставлення до цього, чому так, ви згодні, не згодні з цим? Ну, цей термін позначав час від 22 червня 41 року по 9 травня 45 року і означав війну Радянського Союзу проти нацистської Німеччини та її союзників. Чому цей термін, від цього терміну вирішили відмовитися? Ну, тому що, по-перше, тому що цей термін використовується широко в Росії та в її союзниках, Білорусі, Казахстані. І, по-друге, тому що ну, цей термін, він був покликаний у тому числі дещо закамуфлювати ті події, які відбувалися в 39-41 роках з участю Радянського Союзу. А ми пам'ятаємо, що Радянський Союз фактично почав брати участь у бойових діях в рамках Другої світової війни не 22 червня. Так, це розподіл Польщі. 17 вересня 39-го року те, що називається польський похід Червоної армії. Але ми розуміємо, що польський похід – це фактично окупація Польщі. Окупація частини Польщі, захоплення Бреста, захоплення Львова, Станіславова тоді. Івано-Франківськ. Так, Івано-Франківськ. І тут для нас, як для українців, дуже суперечило. З одного боку, Радянський Союз безумовно порушив міжнародне право, вдершися до Польщі, яка оборонялася. З іншого боку, якби не ці події, якби не пакт Молотова-Ріббентропа, який було підписано за тиждень до цієї агресії німецької, чи отримали б ми сьогодні Україну в тих кордонах, яка сьогодні є? Зі Львовом, з Івано-Франковськом і так далі. Ну так, це питання виникає політичних ток-шоу, да, досить часто. Ось, і це просто питання, яке кожен, на яке кожен може дати свою відповідь. Чи отримала б, наприклад, Республіка Білорусь, нинішня, місто Брест, яке було польським містом Брещ, так? І, звичайно, якщо говорити, так, не тільки Польща, у Румунії забрали Буковину Бесарабію. Це вже 45-й рік. 40-й, а потім… Так, я переплутав Закарпаття. Потім незалежні країни Литва, Латвія, Естонія були з мовчазної згоди Рейху, знов-таки за пактом Молотова-Ріббентропа, окуповані. І тому вони не святкують 9 травня, ну в основному, тому що вони вважають, що це окупація. Була операція «Прибій» після того, як все-таки радянська армія перемогла. Була операція «Прибій» з виселення прибалтів до Сибіру. Також дуже сумною сторінкою є те, що в рамках Червоної армії, коли українці воювали, вони воювали, наприклад, проти демократичної Фінляндії, яка взагалі ні на кого не нападала, але була зимова війна і була війна продовження. Це все з 39-го до 41-го почалося, ну і продовжувалося далі. Тому говорити про те, що з 39-го до 41-го року Радянський Союз чинив правильно на міжнародній арені, я думаю, немає сенсу. Він чинив з грубим порушенням міжнародного права.
Але в 41-му році, коли Радянський Союз став вже об'єктом агресії, ця війна стала для нього вітчизняною. Тому для того, щоб уникнути певних суперечностей, я думаю, для того, щоб знизити градус напруженості в нашій країні, краще говорити, що українці у Другій світовій війні, Радянський Союз у Другій світовій війні. Тим паче, що українці воювали, як вже сказано було, не тільки у складі Червоної армії, а й у складі Американської армії, у складі Війська Польського, у складі різних армій Франції, наприклад, австралійських підрозділів, підрозділів канадських і так далі. Тому ми повинні про це також пам'ятати. Ну так, це пов'язано з еміграцією кінця 19-го, початку 20-го століття. Руслане, от на сам кінець нашої розмови я хотів, щоб ми таким одним блоком дали інформацію. Ми так торкались побіжно в ході всієї нашої розмови. От стосовно позицій інших держав, яке ставлення до Дня Перемоги, скажімо, у Грузії, у тій ж Росії, у Китаї, у Сполучених Штатах, от наскільки вони різняться між собою? Росія, ну, позиція Росії, вона дещо стала більш жорсткою за останні десятиліття, за останні роки. Я пам'ятаю, що Путін сказав у 10-му році, що ми б перемогли і без інших республік, що викликало, до речі, обурення в Україні, яка втратила п'яту частину населення. Росії такі втрати не снилися. Україна втратила п'яту частину населення, Білорусь – четверту. Більше не втратив ніхто в Європі і в світі. В відсотковому плані. Росіяни втратили, ну, куди менше. Інша справа, що у Росії є такий дискурс, який називається «можемо повторити». Що ви збираєтеся повторювати? Концтабори чи атомне бомбардування Хіросіми? Що власне? Є... Це все-таки американці, да? Але все одно союзники. Позиція Франції, наприклад, мені здається, не більш такою, ну, виваженою. Так? Вони покладають квіти до вічного вогню і так далі. Велика Британія також. Вони вважають, що це день перемоги, так? День закінчення війни. В Європі також святкують 9 травня День Європи на честь того, що була ініціатива Шумана стосовно створення Європейського об'єднання вугілля і сталі, того, що потім стало Євросоюзом. Ну і, звичайно, позиція Грузії, все-таки, що це День Перемоги, позиція Ізраїлю, що це День Перемоги, позиція більшості країн... Китаю. Позиція Китаю... Ну, фактично, тобто Китай був у цій війні найдовше, починаючи з 31-го року. 31-го року, Маньчжурія. І вони святкують все-таки більше 2 вересня. Позиція Китаю, це що перемога – це 2 вересня. І, до речі, в тій війні, в японській, ми повинні сказати, що українці в складі Червоної армії також воювали. Щоправда, лише 2 тижні, потім Квантунська армія почала здаватися. Але, знов-таки, Китай, він найдовше воював, найдовше опирався. І японці, вони взяли значну частину території Китаю, була Нанкінська різанина, було взяття міста Ухань. І після всього цього ми можемо сказати, що різне ставлення, різні дати святкують, але святкують не дату, святкують подію, перемогу над цією ідеологією. Тобто сам факт перемоги. Руслане, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кандидатом політичних наук Русланом Ключником. На все добре.